Акція відбулась на честь Дня Перемоги. Таким чином, патріотично налаштовані українці вирішили нагадати жителям тимчасово окупованих територій про те, що за них не забули. А також, що державні кордони країни порушені і за їх відновлення ведеться збройне протистояння, говорить ініціатор акції Сергій Веремеєнко з псевдо «Фартовий». За розрахунками організаторів, жовто-блакитний та червоно-чорний стяги мали дістатись місця призначення приблизно за півгодини. Їх розміри 18 на 9 – це 162 метри квадратних кожен. Слід за державними символами відправили колонки, з яких лунав гімн України, та механізовані скриньки з листівками. Технічний – це гель. Технічно це гелій. Великі кулі здорові, вони також були патріотичного кольору – синьо-жовті. Наповнюються гелієм, прив'язуємо до вудки, до прапору, кулі відповідно кріпимо до прапору і летить до себе додому. А колонки з листівками – там же Борода вигадав механізм. Через будильник замикання, відривається нитка, відчиняється скринька і все приземлюється. Але долетіло. Знаємо, що долетіло. Там навіть була спецоперація зі збору цих листівок, щоб вони не потрапили в руки людям. Вони намагались їх швидко зібрати, але швидко в них не вийшло.